Доброго вечора, шановні вболівальники. Великий хокей сьогодні у Херсоні. Матч 10-го туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги от-от стартує на арені «Фаворит». Хокейний клуб «Дніпро», лідер регулярного чемпіонату, прийматиме Кременчук, команду, яка посідає другу позицію. Ці «Ворона» – це форварди і захисники, 63-й Єгор Севрюгін і 7-й Владислав Бельський. Дніпро у атаці і вперше у сьогоднішньому матчі в дію вступає Микита Гордюшин. На пас в центр і у відповідь намагався партнер повернути шайбу. Не вдалося перехоплення. Янишевський різже кут і кидає. Поміж щитків намагався відправити шайбу у ворота Гордюшина. Справляється воротар Кременчука. І таким чином коса на камінь, як то кажуть сьогодні. Найшла і зараз атакує Дніпро. Гордюшин свою команду виручає у цьому епізоді. Будемо спостерігати і за цим розвитком цих подій також. Перша атака Кременчука в другому періоді не вийшла небезпечною. Ось цей випад може бути гострим. Передача на Кісельова не проходить. Команди відверто вийшли битися в першу чергу за результат, за три очки. Кидок в поворотах від Грицьких. Рятує свою команду Петров. Янишевський правим бортом. Білоусов від синьої лінії. Шайба рикошетить від лівого борту. Добивання. І там встигає переміститися Гордюшин. І там і на партнера. Пас не доходить до адресата. Ще один момент. Фурса, кидок, стійка та ж сама, яка рятувала Кременчук у першому періоді. Зараз рятує Дніпро від пропущеної шайби. Зайцев сам на сам вихід, Дніпро пропускає, Кременчук виходить вперед наприкінці другого періоду. Скористалися цією прогалиною в центрі оборони Дніпра кременчужани. І зараз непогано шайбу вдалося притримати. Тут на контратаку головне не нарватися, але стається. Це кидок небезпечний по воротах Гордюшина. Фурса зміщується на середню вісі, кидає по воротах. Шайба, очевидно, не притиснута, оскільки боротьба відчайдушна на п'ятаку продовжується. І тільки тепер пропонує себе Савченко. Бєльський не бачить. Івана грає по борту. Продовжує Кременчук атакувати. Вилізання на п'ятак і 2-0. За 3,5 хвилини до завершення третього періоду Кременчук подвоює свою перевагу. Так і Кременчук. Пугачов стріляє по воротах, хоче заробити вкидання. Не вдається йому цього зробити. Коляда! 2-1 Дніпро у грі. За хвилину 25 кидок з розвороту від капітана Дніпра. Дніпра, ворота порожні, Петров на лаві, Кременчук завіз шайбу до чужої зони, але кинути не зміг. І останні секунди на те, щоб врятуватися у херсонської команди. Мацайко кидає, влучає в суперника, добивання. І ще один кидок, Гордюшин у грі. І що, це перемога Кременчука. Гра йшла до забитого. Нам повезло. Как бы ровная игра, молодцы Херсон и мы, так что за красивый хоккей. Игра боевая получилась, как бы, которая именно нравится зрителям. Ну, результат, конечно, не в пользу нашей команды, но ничего, это хоккей.